Усім привіт, мої любі. Покажу вам новий такий сетапчик. А я посунула свої фаленопсиси трошки плотніше. Вони встали. Так, і от тут внизу. І зробила для теплих стангопея коріантисів отаку велику довгу поличку, щоб навіть якщо полізуть квітконоси, я все-таки сподіваюся, то все одно є місце, де цьому всьому відбуватися. Так, і я розраховувала, що тут буде десь 6 рослин, але влізло набагато більше, коріантиси дуже стройненько встали. Так, от там гонгора моя пересаджена в куті. От, якщо не бачили, є коротеньке відео, де я показала поближче, що вийшло, і є фото процесу, там є фото корінців дуже класних. От, як я підбирала горщик. Так, це пересадила коріантис не так давно. Отриманий там стангопеї, яким не повезло в житті, вони були моїми першими зайченятками, над якими я трошки експериментувала. І тут також мої інші кори. Так, і я вирішила, що все, наче тих, кого прям дуже треба повісила, і треба сюди перенести ті стангопеї, які відносяться до теплої групи. І ми зазвичай кажемо, що є теплі, помірні, холодні, але мені більше подобається... А коли використовується класифікація, але вона англійською, вона ділить їх на більше груп, тобто там є hot, так, є warm, тобто є гарячі, є теплі, є intermediate помірні, є cool прохолодні і є cold, вони холодні. І ну, плюс є проміжні групи, є ті, які в залежності від того, де саме вони росли, можуть відноситися і до теплої групи, і до холодної. Тобто вони можуть витримувати великий такий, боже, рейндж температур, відрізок температурний, скажімо так. Да? І я вирішила, що я буду потроху переносити сюди свої стангопеї. І от я перенесла сюди стангопею кандиду, тому що кандиду. А цікаво, українською правильно кандида чи кандида? Добре, стангопея кандида. І вона відноситься до хот, тобто вона прям дуже любить тепло. І коли я її повісила, якось вона в мене така розмашиста, що якось більше особливо ніхто не влазить. Тобто я зрозуміла, що ну ще, мабуть, дві стангопеї я там зможу невеличкі, зовсім невеличкі вставити, але не більше, бо вона просто величезна. І вона в активному рості. Вон вона росте, ростуть нові пайгони, з них буде корінятися. І тут достатньо світло, бо насправді чомусь всі думають, стангопеї, це ж такі рослини, їх треба в тіні, бо в них легко опіки на листі з'являються, та обгорає листя. Але насправді упускаю те, що так, вони не люблять прямого сонця, їм треба тінь, але їм треба дуже яскрава тінь, як то кажуть. Вони дуже люблять світло. І знову ж таки, це залежить від виду, але багатьом потрібно десь як... В нижній межі котлей близько 30 тисяч люкс, їм потрібно 25-30, тому їм насправді потрібно гарненьке освітлення, і отут вони його матимуть. Я схитрила, я взяла, в мене було ж дві на одній поличці і дві на іншій поличці у фаленопсисів ламп, і вони просто всі встали на одну поличку, і я отримала прекрасно багато світла, стільки, скільки треба. Так, тож отака величезна кандида відпочиває. Не знаю ще, не вирішила, хто. В мене є кілька теплих. Дуже. Хто з них сюди поїде, бо вони ще мають туди влізти. А влізе туди не кожен. І давайте зараз пройдемося на балкон. На балконі я допересаджувала своїх. І вони, бачите, тепер так трошки з відстані висять. Все дуже гарненько, добренько. Всі в цих корзиночках, то стангопеї. Дуже класно, я пересадила дві, які були, зараз покажу, от в таких корзинках, от я саму корзинку залишила, але замінила оцей вкладиш, бо, на жаль, оці вкладиш дуже-дуже товсті, і їх насправді треба розбирати до такого тонкого стану, бо може застрягнути коріантис, не хотіла сказати, стангопейний квітконос, і він просто не пройде. Так, отака в мене вийшла легенька посадочка, і він невисокий, класний, невеликий, прям ідеально підійшов. І тут розвивається дуже гарно Флорида, стангопея.
Вже от три нові пагони, такі прям великі-великі, розгортають своє листя. Так, а, і ще проблема з цими кольорами. Вони неймовірно класні, але стали чомусь в останній час, от у мене старий, то він просто коковолокно, воно нічим не просякнуте, воно класне, його можна розбирати і класно саджати. А в останніх отаких, от які я дивилася, це коковолокно, воно наче прорезинене, воно наче чимось просякнуте, і воно на дотик неприємне, і сам квітконос його навряд чи зможе пробити. От, тому що воно дуже-дуже плотне, мабуть, це робиться, щоб не просипалася земля, бо їх частіше ці саме кошики позиціонують як для підвісних якихось рослин, які зростають у звичайному субстраті. Так, ой, навпаки, повісила не тим боком, бо вішаю, щоб в мене всі бірочки в один бік дивилися. Джинищана. І тут в мене класний гібрид, але погано в мене з ним все йшло. А, я вічно забуваю, що в мене тут височенько і не дуже зручно однією рукою знімати. А височенько в плані того, що, дивіться, бачите, воно впирається і треба його вигнути, щоб зняти. От, тому не буду. Він стояв дуже довго без руху, скинув пару листя, і я нещодавно побачила там маленький пагін. Я тепер задоволена, я аж віщу, і все круто, сподіваюся, розростеться. Всі інші гарненько ростуть, розгортають листя. Деякі з них вже порозгортали своє листя, я нещодавно роздивлялася і думаю, а, от воно, да. Гляньте, який він став розкішний, темний, рівненький. Я дивилася, думаю, боже, навіть немає різниці з його попереднім листям. Воно тільки трошечки більше за попереднє. І вже так дивишся, думаєш, о, це справді у мене виросло, о, клас. Бо були отакі, бачите, у мене невдалі листочки, поки я з поливом примірялася. А тепер, от коли я вже все роблю як треба в своїх умовах, стало класно, то я дуже-дуже задоволена, ну і милувалася. От бачите, є бульбочки такі маленькі. А є бульбочки отакі величенькі, дуже цікаво спостерігати, які вони бувають різноманітні, яке різноманітне у них листя. І тут є, бачите, витягнуте таке, вузьке-вузьке, є отаке ширше, є у кого взагалі отакі лопухи, є майже з круглим листям. Це все дуже цікаво. Отак, отакий огляд, серіальчик тангопейний на цьому тижні. Я у захваті, вони всі доростили, а в мене пагони, бульби, там хтось ще якраз закінчує. І по ідеї, може бути, хотілося б, можливо, хвиля цвітіння, не знаю. Зараз активно вкорінюються, корінці абсолютно у всіх лізуть, закопуються в новий субстрат, це класно. От, і мають вони на зиму трошечки скинути оберти і відпочити. Ну, називаємо це задрімати, бо спати, прям спати вони не підуть, але задрімати. От. Ну, цікаво. Звісно, знаєте як, з одного боку жадібно хочеться побачити тут квіти з-під низу. І деякі екземпляри, я вважаю, що вже такі достатньо сильні, і вони можуть, і вони потягнуть. От, а деякі екземпляри, думаєш, ні, краще ви ще рік почекайте, розростіться, може, два, і потім з вами про це поговоримо. Тому, знаєте, всередині б'ється дві Юльки, одна хоче квітів, а інша каже, ну, може, все-таки не з цього разу. Так? Ну, отак, все. А то я вам вже пообіцяла, що все, і тут ще наговорила. Тепер вже точно все. Всім щиро дякую за перегляд і всім пока-пока.